На цих кадрах Ківерцівська районна станція юних туристів, яка почала працювати в 1992 році. Сьогодні тут порожньо, занять немає. Донедавна вона об'єднувала філії, де працювало 22 тренери і займалися 400 дітей, розповідає директор Петро Сущук. У нас лишилося тільки 7 основних працівників з 22. Тобто в мене було в установі 15 працівників, які працювали по сумісництву на базі шкіл району. В січні місяці я змушений був скоротити. 7 основних працівників в мене по факту повинно лишитися 3. Тому що відповідно до нестачі коштів в мене лишається тільки 3 ставки гурткової роботи. Станом на 1 січня поточного року 31 гурток, то фактично у нас скоротилося 19, лишилося 12. І якщо в нас було майже 400 дітей, то зараз лишилося 150. Коли ти задаєш питання, ну, для прикладу, професійні, де ми, от, наприклад, приїдемо з змагань, де будемо сушити речі, там, спальні мішки, там, намети, ну, для мене кажуть, що ви ведете себе провокативно. Це приміщення Центру дитячої та юнацької творчості. На його базі з вересня працюватимуть позашкільні заклади. Директором Центру позашкільної освіти, який утворять шляхом злиття еколого-натуралістичного центру, Центру дитячої та юнацької творчості, районної станції юних туристів, на сьогоднішньому сесійному засіданні затвердили Лесю Кулібу. Повноваження вона отримує з 3 травня строком на рік. Робочі місця зберігаються, люди зберігаються, працюйте з дітьми. Може, скоро почнемо, приклад, з апарату районної ради чи держадміністрації, якщо менше стало роботи. Давайте на дітях будемо тренуватись, на гуртках. Далі будуть школи і так далі. Леся Куліба говорить, до реорганізації в позашкіллі Ківерцівського району працювало 87 людей. В новий центр увійдуть 27 працівників. До лютого в 3 закладах займалися майже 2000 дітей. У новий входитиме орієнтовно 800. Про перспективи туристів говорить далі. Щодо приміщення, планується, що центр позашкільної освіти буде акумульований на Киричука-1. Це зараз центр дитячої та юнацької творчості. Наразі там готується звільнення приміщень, в якому зараз є відділ освіти. Планується відділ освіти десь, можливо, в інше приміщення, чи, можливо, ми разом всі ще помістимося, це питання ще обговорюється. Помічник тренера з туризму Дмитро Охоцький каже, без належних умов тренувань не провести. Якщо туризм перенести в інші кабінети, тобто там... Там, де навчають дітей танцювати і в'язати, і, не знаю, співати, то туризму там не бути, бо там немає де розвивати його далі. Там максимум вузли пов'язати і карабіни пощолкати. Нагадаємо, рішення про реорганізацію ухвалили після створення Ківерцівської ОТГ, з бюджету якої фінансуватиметься новостворений центр. Після злиття структур їх передадуть з балансу району на баланс громади.